Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом Apple Cider Donuts, тобто пончиків з яблучного сидру, як називають в Америці. Проте Apple Cider насправді це яблучний нефільтрований сік. Не відновлений з концентрату, а саме ось цей свіжий, свіжевитиснутий натуральний сік. Отож, для початку мені потрібно зробити сік з яблука. Також яблучний натуральний сік можна замінити і магазинним, проте в рецепті повинен бути особливо саме цей Apple Cider. А надалі яблучний сік нам потрібно випарювати. Яблучний сік переливаю до сотейника та кладу на вогонь. Після того, як закипить, на невеличкому вогні буду випарювати 10 хвилин. Періодично буду помішувати, щоб нічого знизу не прилипло, тобто не почав підгорати цукор, який є в яблуці, в яблучному соці, щоб він не пригорав до дна. А тим часом приготую сухі інгредієнти та приготую пюре з яблук. Яблука я порізала невеличкими шматочками та на 5 хвилин залишила у мікрохвильовці. Так вони приготувалися. В миску, в якій буду замішувати тісто, просіюю борошно. Додаю сюди соду, розпушувач, дрібку солі, мускатний горіх. Кількість цих інгредієнтів указую внизу в описі під відео на 4 мовах, а також в кінці відео буде карта рецепту. Додаю корицю. Замішую. А також підготую яблучне пюре. Яблука можна приготувати декількома способами. На сковорідці протушкувати, можна в мікрохвильовці чи запекти, кому як зручніше. І далі пробиваю занурювальним блендером до однорідності. Після того, як яблучний сік добре випарувався, додаю сюди вершкове масло. І добре все розмішую, щоб масло розчинилося в цьому яблучному вже соусі. Після того, як масло добре розчинилося, додаю сюди цукор. Я додаю коричневий, проте його можна сміливо замінити на звичайний білий цукор. Та розмішую до тих пір, поки цукор не розчиниться. Цукор повинен повністю розчинитися в цьому соусі. Далі в миску, де сухі інгредієнти, вливаю наш соус. Також додаю сюди яблучне пюре. І починаю все замішувати. Додаю кефір. Замішую, щоб тісто трішечки охололо. Щоб не зварилося наше яйце, яке додаємо після кефіру. І замішую вже все до однорідної консистенції. В залежності від того, наскільки сильно у вас випарується яблучний сік, потрібно додати борошна. Консистенцію, яка повинна утворитися в тісті, я покажу в кінці. І кількість борошна від і до, тобто від мінімальної і до максимальної, я також розпишу. Ви додаваєте борошна стільки, скільки забере у вас, і залежно від того, скільки у вас вийде яблучного соку, тобто наскільки сильно він випарується. Це залежить від того, наскільки соковиті яблука у вас були. Тобто починаємо замішувати зі стартової кількості борошна і потім потрішечки додаємо. Це дуже гарна альтернатива тому, хто кому вже надоїли звичайні пироги, галети, хочеться чогось нового. Я пропоную приготувати ось такий американський смаколик. Далі тісто мені стає важко замішувати у формі. Буду переходити на робочу поверхню. Для початку трішечки приберусь.
робочу поверхню посипаю борошном та перекладаю сюди тісто. Та замішую тісто ще трішки руками на поверхні. Ось таке ніжне м'яке тісто сформувала. Залишаю його на 5 хвилин на поверхні, щоб воно відпочило. А тим часом підготую фритюр та тарілку, на яку буду викладати готові пончики. Вмикаю олію та розігріваю до 170 градусів. І допоки розігрівається фритюр, готую самі наші донати. Відрізаю шматок тіста. Присипаю борошном, щоб нічого не прилипло. Тісто розкачую приблизно однієї товщини. Далі буду вирізати донати. Вирізаю кільцем ось такий кружечок. Можна скористатися склянкою. І всередині роблю невеличку дірочку. Дірочку роблю насадкою від кондитерською насадкою. Чекаємо, щоб олія розігрілася до 170 градусів. Інакше, якщо олія буде холодна, то тісто набере в себе олію і буде дуже жирне, і буде дуже несмачно. Тоді ми будемо їсти одну олію замість гарних просмажених пампухів. Після того, як олія нагрілася, додаємо сюди наші пампухи. Та смажимо до рум'яної скоринки з обох сторін. Я донати перевертаю постійно ось цим термометром, тому що тут є голка, якою зручно перегортати та доставати їх з олії. Тим часом регулюючи температуру постійно олії. І ці маленькі також підсмажую. Ось ці маленькі нас, звичайно, важко перегортати, тому що вони постійно перевертаються до непотрібного боку. І ось пампухи готові. Бачите, ось так голкою зразу достаю, даю, щоб стекла зайва олія, і викладаю на заздалегідь підготовлений паперовий рушник. І допоки смажаться одні пампухи, одразу ж підготовлюю інші. З даної кількості тіста виходить приблизно 18 пампухів. Далі пампухи потрібно обкачати в цукровому, в коричному цукрі. Для цього беру цукор, корицю, змішую все. Ось такий коричний цукор виходить. І далі в цьому цукрі нам потрібно добре-добре обкачати всі наші пампухи. Можливо, у вас виникне запитання, для чого випаровувати сік яблука? Щоб смак тіста був більш насичений, тобто віддавав більш яблуком. Це так званий натуральний ароматизатор. Ось так добре-добре обкачуємо з усіх боків, щоб цукор добре охопив наші пампухи. Ну і давайте один відкрию, покажу, який всередині. Ось дивіться, яке пухке тісто. От поки готувала пампухи, і сонечко гарне вийшло. Які вони гарні всередині. І зараз куштую. Це дуже смачно.
до початку зігріваючий аромат кориці, після чого саме тісто має насичений смак яблука. Все разом нагадує ніби справжній американський яблучний пиріг. Це дуже смачно. Це не схоже на жоден з пампухів, які я раніше їла чи готувала. Це дуже смачно. Тепер я розумію, чому саме в осінній період в Америці вони мають такий надзвичайний ажіотаж. Це дуже і дуже смачно. Ось такі гарні та неймовірно дуже і дуже смачні пампухи Apple Cider Donuts у мене вийшли. Ви обов'язково повинні їх приготувати в період ось зараз в сезон яблук. Це дуже по-яблучному. Ось мій рецепт. Я надію, що моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Нехай щастить!